ту кількість овочів, які вирощує наша область, їх абсолютно буде достатньо, щоб покрити наші потреби. При тому, що дуже великої кількості людей, на жаль, в країні зараз немає. Тому, власне кажучи, ось таких побоювань не варто взагалі робити. Єдине, що дійсно підніметься ціна. Тому що люди, які вирощують сьогодні овочі, плоди, ягоди, у цьому році вклали в їхнє вирощування, тобто на садивний матеріал, на закупівлю крапельної стрічки, на обладнання самого крапельного зрошення, достатньо велику кількість коштів, тому звичайно, що це призведе до подорожчання. Вже є приклади сьогоднішнього року, що з'явилися овочеві поля на Житомирщині, почали вирощувати томати на Закарпатті, причому почали це робити люди, які тікали від окупації в Херсоні. В минулому році вони вже отримали урожай. Насправді Україна дуже велику кількість замороженої продукції, наприклад, експортувала, про те, що ніхто не говорив, наприклад. Тобто ми, як такі пересічні споживачі, не завжди знали глибину і такі обсяги всього того, що в нас насправді вирощується. Тобто дуже часто були, наприклад, у нас такі роки у довоєнний період, коли зі сховищ викидали цибулю. Тобто люди потратились, люди її зберігали всю зиму, але зараз, в рахунок того, що було її дуже багато, вона просто потім згнивала.